власності постачання, газопостачання буде становити в перший рік 7 гривень 42 копійки. Це по категорії населення. Даний обсяг, який зазначається в договорах, він передбачається, визначався з середнього зваженого об'єму споживання за попередні 3 роки. Фактично, якщо ця зима буде холодніша, то по даній ціні підприємство обсягу не вистачить, і фактично все, що буде виходити за перший обсяг, буде сплачуватися по ринковій ціні. На сьогоднішній день експерти деякі дають прогнозовану вартість на жовтий місяць ринкової вартості вже біля 31 гривня. Крім того, якщо ми говоримо, що перший обсяг – це тільки категорія населення входить, то ми не забуваємо, що другий обсяг – це бюджетні установи і інші споживачі. Бюджетні установи – це дитячі садочки, школи. Тому, так як сказав Василь Володимирович, в дійсності в даній ситуації без підтримки держави буде якби фактично важко вийти з ситуації, тому що дотації потрібно будуть значні для підприємства. Крім того, якщо підприємство невчасно розрахується за спожитий природний газ, а це ми маємо розраховуватися кожного місяця до 22 числа, то автоматично переведуть теплопостачальні організації, які не розрахувалися, на постачальника останньої надії. Хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день постачальника останньої надії ціна становить 12 гривень 40 копійок. Тобто є різниця між 7,42 і 12 гривень 40 копійок. Тому тут першочергово звернутися до споживачів, що мають розраховуватися вчасно за спожиту теплову енергію, щоб підприємство мало можливість розраховуватися за природний газ.